Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Коробець. Закінчуємо цей тиждень так само, як розпочинали, разом з вами в телерадіопроєкті «Між нами». Друзі, долучайтесь до нашої компанії, наш офіційний сайт zp.suspilne.media і наш ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя». Долучайтеся, коментуйте, ставте питання нашим сьогоднішнім гостям. До 23 серпня 2020 року в Запоріжжі триває літературно-мистецький фестиваль «Толока» – інтелектуальна подія, що об'єднує навколо себе всіх поціновувачів української книги та української думки, кращих представників видавничого бізнесу і велику кількість читачів, йдеться на офіційному сайті фестивалю. Яке місце посідає графічний роман в інформаційному середовищі України, чи мають мальописи перспективи вийти на широкий ринок і знайти свого читача, про це та інше будемо говорити упродовж наступних 25 хвилин. Тож, хто у нас в студії? У нас в студії літературна агентка, книжкова продюсерка, редакторка, експерт всеукраїнського рейтингу «Книжка року» Люка Красюк. Добрий день. А також автор коміксів, перекладач Денис Скорбатюк. Вітаємо. Вітаю. Шановні гості, графічні романи та мальописи – це різні поняття чи одне й те саме? В принципі, те саме. Тут прикол в тому, що саме поняття як графічний роман, воно з'явилося в США ще в 20 столітті, у 30-40-х роках, але широко вжитку отримало у 70-80-х, у той момент, коли в США ще було дуже сильне, був сильний стереотип, що комікси – це дурні малюнки для дітей, тому автори, які хотіли, щоб їхні твори сприймалися серйозно, вони почали називати їх графічними романами. І це були там Айснер, інші художники та сценаристи, які вже почали створювати великі графічні романи, великі твори у вигляді коміксу, бо до цього вони видавалися в американських видавництвах там по 40-50 сторінок, а ці автори вже почали створити більш великі твори. І ними почали цікавитися книжкові видавці. А книжкові видавці, знову ж таки, не могли почати видавати комікси, бо був стереотип. Тому вони називали це графічний роман. І, в принципі, мальопис, комікс, графічний роман – це одне й те саме, воно описує один і той самий медіум. Але якщо дивитися більш детально, то можна, в принципі, провести межу, що графічний роман – це, в першу чергу, великий та закінчений твір. Це вже не формат журнальний. Так. Це вже більше книжка. Хоча він може бути і в вигляді газетного коміксу, в вигляді журнального, а потім збиратися в книжку, а потім видаватися ще в твердій обкладинці, а потім як подарункове видання. А потім ставати фільмами? І без сумніву, це найбільший драйвер зараз сучасного мистецтва і культури, як не дивно. Але я хотіла б сказати про мальопис. Мені неймовірно приємно, мене навіть тішить те, що є спеціальне українське слово для цього жанру. І мені це подобається, мені імпонує мальопис. Хоча, по суті, так, це все одне те саме. Чи імпонують читачам ось мальописи в Україні? Без сумніву. А інакше, розумієте, щоб зробити його, цей мальопис, видати тут, треба заплатити володарю прав. Треба знайти перекладача, тобто провести весь підготовчий і видавничу роботу. І в це вкладають гроші. Я не знаю в Україні видавців, які би вкладали гроші в ніщо. Тобто вони хочуть це продати. І я скажу, що ці книжки, вони не дешеві. Ви можете подивитись, 400, 500, 300 чимось гривень – це видавнича ціна, і їх купують ще нема тиражу. Люди записуються, їх купують. Тобто тиражі розходяться і додруковуються нові. І якщо ми згадаємо такий чудовий серіал, я його страшенно люблю, «Великий вибух», пам'ятаєте, чим займаються високоінтелектуальні, неймовірно розумні, вчені, вони збирають не тільки
свої комікси. Вони збирають фігурки з коміксів, вони ридають, коли ця фігурка виявилась розпакованою. Вони їздять на фестивалі. Одягають футболочки і так далі. Тобто у нас зараз не абсолютно розвинутий, як на Заході, але дуже з хорошим темпом розвивається цей бізнес. І бізнес з такими самими футболочками, сумочками, що твориться на коміконі, ми знаємо, як це виглядає. Це цирк уродів, туди люди приходять просто пофотографуватися на фоні оцих людей, які в неймовірних вдяганках, які змагаються за те, щоб краще, хто з них краще зіграє там якусь малесеньку сценочку з комікса, яка бригада. Тобто люди готуються дуже серйозно, і це нормально. І я хотіла сказати ще одну штуку. Комікс – це дуже хороший дзвіночок. Він завжди символізує і дзвонить про те, що в суспільстві є надлишок грошей, вільного часу. І натхнення. Натхнення, до речі, менше, оскільки більшість людей косплеять, якщо по-серйозному. Вони просто повторюють, відтворюють, мало хто йде далі і розвиває в якомусь стилі, в якомусь сенсі це все. Це от якраз творчі люди, яких завжди менше. А коли є комікси, і є оця коміксна культура, і є колекціонування, навіть коли це тільки зачатки, то це говорить про те, що в суспільстві є жир. Жир такий. Достаток. Дениса, ось хотілося тебе запитати з приводу, чому комікси? І, до речі, Аня запитує теж питання до вас. Чи обов'язково бути художником, щоб творити комікси? Я взагалі не вмію малювати. Тому я став сценаристом. Насправді, хотів ще додати до попереднього, що темп справді у нас дуже швидко розвивається. До 17-го року навіть уявити не могли, що будуть комікси українською взагалі, бо все було завалено російським продуктом. А щойно російський продукт зник, і наші видавництва почали змогу отримувати, заробляти гроші на перекладах на авторських коміксах, то одразу все почало дуже швидко зростати. І зараз тільки збільшується кількість видавців, хоча я не знаю, що буде після карантину. Тобто ринковий закон, є попит, є пропозиція. Так. Попит порожнє. Навіть якщо не так, іноді буває пропозиція передує попиту. І це нормально. У нас по-різному. Була в 90-х, так. Да, але дуже попиту якраз не було, тому все нормально. Ми маємо розуміти, що для того, щоб нормально зайти на ринок, треба мати отой самий жирок, треба мати можливість без грошей працювати на перспективу. А оскільки вся культура взагалом з Савку фінансувалася по остаточному принципу, залишки тільки діставалися культурі, то ясне діло, культурні менеджери, це все було без грошей робилося. І тому, скажімо, 10 років воювати з таким монстром, як Росія, із своїми законами. У них дуже були гарні закони, які давали можливість розвиватися книжці і бути агресивною. Вони давили наші видавництва і книжкові. То все ж таки, чому комікси? Ну, власне, я просто все життям хотів розповідати історії в тому чи іншому форматі. В принципі, мені всі формати подобаються. Я хотів би колись в усіх їх спробувати себе. Я як і оповідання пишу, як прозаїк, але в 2010-2011 році я дуже захопився коміксами. Почав читати франко-бельгійські та американські. І почав досліджувати нормально цей вид мистецтва і почав розуміти, які інструменти для оповідання є в цьому мистецтві, які не притаманні іншим мистецтвам. І мені просто почало цікаво реалізувати себе в цьому плані. Я якось так вийшло, що я почав перекладати комікси, а потім знайшов художника і написав сценарій, і ми почали створювати комікси. Ось відповідь на питання. Ми, до речі, почули питання, що можна бути вживаним масово, коли ти малюєш комікси, чи не можна? По-різному. Яка у тебе ціль? Да. Чого ти хочеш, чого ти прагнеш, або як стається?
Денисеве. І слово масове, я б не казала, що це якась негативна конотація. Це дуже позитивна конотація, яка торкається масово. Бути постійно на слуху? Бути постійно на слуху. Читаним? Читаним. Ну, я думаю, бачу. Творець, митець хоче цього насправді. До речі, без сумніву. Тут просто давайте закінчимо от з цим, з масовою культурою. Я не стидаюся цього слова, і коли кажуть, це для всіх, а я пишу для еліти, я не вірю в таких письменників. Бо іноді бувають семінари, я роблю або майстер-класи, і приходять люди і кажуть, я не прагну дешевого піару і дешевної популярності. Перше, що я кажу, до побачення. Просто до побачення. Ти письменник, і якщо ти пишеш стол, то ти до сюди не прийдеш. А тренінг, скажімо, називається «Як налагодити відносини між автором і видавцем». Да? Для цього видавець, для розповсюдження. Тобто будь-який письменник – це, по суті, будь-яка творча людина – це екзибіціоніст, по суті. Але він показує не органи, а показує свою творчість. І тому масовість – це плюсик. Масовість не дорівнює низькому смаку, масовість не дорівнює тому, що, скажімо, вбиває гарний смак. І її не варто боятися в такій тиражованій галузі, як в книговидавництві. Ну, правильно, що ти митець, ти хочеш щось комусь сказати, то в чому прикол, щоб це ніхто не зрозумів, ну, так, і бабу якась обмежена кількість людей зрозуміла, а ти ходив потім спихати обличчям і казав, от ви нічого не зрозуміли, що я вам хотів сказати. Маємо коментар письменника «Белетриста», автора сценаріїв, журналіста Андрія Кокотюхи про продуктивність та маскульт. Послухаємо і продовжимо. Я не знаю, чи це продуктивність, просто я працюю, і це, очевидно, самоорганізація. Насправді нічого складного в цьому немає. Я працюю по 4-5 годин на день. 20 тисяч знаків, 5 тисяч знаків я пишу за годину, 20 тисяч знаків, 4,5-5 годин – це 15 сторінок в книзі. Не дня без рядочка, є такий девіз. Ну і плюс, ще ж видавці, я ж не винен, що читачі хочуть це читати. Я цього прагну, тому що ширвжиток, він же маскульт, це те, чого не вистачає Україні. Особливо міській Україні. Ми зараз знаходимося в Запоріжжі, це велике індустріальне місто, і у нас не вистачає урбаністики, в принципі, не вистачає української міської культури. Це треба проговорювати різними способами, тому що українська мова і українська культура досі асоціюється з чимось таким сільським. А сільське вважається маргінальним, ніхто не хоче вважати себе маргінальним. Треба, щоб українська буржуазія заговорила українською мовою і отримували масовий продукт, який відповідає їхнім потребам. Тому я абсолютно не соромлюся того, що я працюю в царині масової культури, крім всього іншого, це ще ідеологічна, в хорошому розумінні цього слова, ідеологічна, тому що масова культура формує світогляд, формує ідеологію, хто ми, власне, є. Ось так сказав письменник «Белетрист», автор сценаріїв, журналіст Андрій Кокотюха про продуктивність та масову культуру. Чи широка аудиторія у коміксів і мальописів, чи це все-таки вузьковживаний продукт? Вона беззупинно зростає. І це можна порахувати по кількості тиражів і по кількості коміксів, і по кількості видавництв, які з'являються нові і нові. Це тільки росте. Да, це тільки, тобто цей ринок на хорошій такій кривій, яка йде вгору. Колись там воно досягне плата, але років 7 є ще для того, щоб зростати. І з Кокотюхою я тут абсолютно погоджуюся і скажу, що він не бреше, він так і працює. І оці от тисячі знаків на день – це все правда. Друзі, літературна агентка, книжкова продюсерка, редакторка, експертка всеукраїнського рейтингу «Книжка року» Юка Красюк та автор коміксів, перекладач Денис Скорбатюк у нас в гостях. Говоримо про комікси і мальописи. Які основні тенденції, власне, видавничої справи і літературної сфери в цій галузі на сьогодні? Тенденції дві. Український комікс і комікс, на який куплені права за кордоном.
тематика якось змінюється чи ні? Абсолютно в різних. Прекрасна, прекрасна тематика. У нас навіть деякі видавці на такі комікси замахнулися, на які би не наважилися, скажімо, в Росії. Це я знаю точно. Проповідник. От ми працюємо над цим коміксом. Це вже над шостою книжкою ми почали. Вони такі товстенькі, важкенькі, ними можна вбити, якщо всі скласти разом. Це прикол в тому, що більшість видавців коміксів – самі фанати коміксів або продавці коміксів. Тому вони наче як дуже довго чекали, що вони хочуть видати, і щойно ми отримали цю можливість, вони одразу кинулися все видавати, на що їм все. Самим подобається. Або що їм здається, що вони самі люблять. Або що їм здається крутим. І так само автори. Ну, ми... Немає такого, що є якась тенденція, якась тематика домінує. Кожен автор любить щось своє, і тому в нас абсолютно теж в різнобій фентезі, фантастика, соціальне щось. Ну, абсолютно в різнобій. Поки що немає. Історична такого. Тематика залишається. Присутня, історичні звісно. Персонажі. Але їх не більше, не менше, ніж інших, насправді. Да, да. І дуже часто, ось, треба про українських козачків. Треба про українських козачків. Приходять люди, я написав комікс про козачків, там, або давайте з вами зробимо. Не тому, що я не люблю козачків. Але це дуже часто от цей момент, коли попса, от уже в нехорошому сенсі цього слова, перемагає, коли вони намагаються повторити через свої комікси успіх мультиків про тих трьох козачків, які грали в футбол по-різному. Ну, в якийсь момент це було цікаво і, можливо, вартісно. Але пройшли роки і роки, але це не стало чимось таким для культури важливим. А я хотіла б сказати про те, про різні теми. Скільки і які люди приходять на комікси, на презентації, на всяких імпрезах книжкових, на книжкових ярмарках по різним містам України. Я дуже багато їжджу, мене запрошують. Це і Львів, і Черкаси, і Полтава, і Ужгород. І, ну, тобто я можу перераховувати дуже довго і Дніпро, і Запоріжжя, і Київ, ясне діло. Приходять діти з мамами, для них є комікси, вони їх з задоволенням купують, але тут уже в якийсь момент треба навіть розводити ці аудиторії, бо є комікси для дорослих, а туди приходять діти, і ти якось уже так фільтруєш те, що ти говориш, ти намагаєшся, а потім тобі діти кажуть, та спокійно, ось я купив, у мене є. І для мене це радість, коли дитина в 10 років має свої гроші і вирішує, на що вона їх витрачає, і купує такий дорослий комікс. Це теж хорошо. Тобто є дорослі, які приходять, є фанати, які кажуть, мені взагалі все одно, що там написано, а от як це по подачі, як це все промальовано, як там хтось тащиться від шрифту. От я хочу щось таке створити, типу якогось такого шрифту, як там-то і там-то в такому коміксі. Тобто публіка дуже різна, і вона теж зростає. Аня зазначила, моя дитина книжки без малюнків взагалі не читає. То комікси – це наше все. Так. Кілька років тому, до речі, наших видавців цих коміксів на Арсеналі запхали в дитячий відділ. А там більшість коміксів у них було 18+. Це було дуже весело спостерігати, як продавали. Хотів би додати про козаків. От у нас з козаками, мабуть, проблема в тому, що їх занадто сильно сакралізували. Особливо в літературі, в кіно, там, в турнуватих комедійних шоу всяких, їх занадто або сакралізували, або з них зробили клоунів, що там вони якісь або алкаші, або всі такі святі воїни в вишиванках, що ну, просто від цього вже і верне. Тому... Що занадто, то не зрадо. Так, не плюс... Не історично картонні. Правильно і не коли цікаво. Коли це картонні так. персонажі, будь-де. Що я можу сказати точно, що от саме у нас в Україні комікси про козаків, які створюються останнім часом, якраз і навпаки відтворюють нормальних козаків і повертають козакам нормальний вигляд. Це і Максим Оса, і Кобзар, і Курган, і В землю. Це все комікси. Я якраз кажу не про ті комікси, які виходили, які були названі. Вони якраз так. Я кажу про тих, хто намагається на оцій хвилі. Ось нам треба виїхати робити... і зловити успіх, скажімо так. Виїхати і зловити, і не є... поцікавившись навіть тим, що відбувається що на ринку є. І що існує. До речі, як зрозуміти потреби видавництва? Потреби видавництв не треба розуміти, якщо ти не розкручений автор.
якщо ти автор, який хоче колись мати своє обличчя, то роби те, що ти вмієш і знаєш. Не треба реагувати на потреби видавництва, треба під свій продукт шукати того, хто купить. Але треба робити аналіз, дивитися, до цього видавця не варто з цим лізти. Він випускає жіночі романи. Куди йти до нього з історичним коміксом? Ні, їм не цікаво. Денисе, так починали? Ні, я поїхав на Комік-кон, шукав видавців. Він пішов туди, де вони збираються. Він їх не збирав, не шукав. Він до них прийшов, але треба розуміти, що от у нас ситуація Толоки, да, до будь-якого письменника ти можеш підійти, взяти його за гудзик, умовно кажучи, і щось з ним розмовляти. Тобто дистанція зменшується. Я теж свої якісь дослідження не роблю, не обзвонюю людей, не лізу до них. Я просто приходжу туди, де вони вже всі геть зібрали. І ось вони. Для мене їх сервірували. Мені тільки треба правильно підійти і вибрати те, що я хочу. Чи існує конкуренція у коміксах? Поки що, оскільки ринок росте, то такої сильної конкуренції між видавцями справді не спостерігається. Не спостерігається навпаки, коли більшість одне одному допомагає. Але більшість, в принципі, без скандалів не обійшлось і тут. Це дуже весело за цим спостерігати. Є деякі дурні ситуації, коли одне видавництво намагається очерніть, так сказати, інше видавництво, або бойкотувати фестивалі, які проводить це видавництво. Але це вже, якщо можна більш детально, кожен може сам погуглити. В принципі, в більшості випадків більш все ж таки дружні відносини, тому що ринок тільки зростає, і битися за читачів поки що немає сенсу, бо... Я як агент, людина, яка багато чого знає про читачів, сказала б цю фразу інакше. Битися за читачів треба завжди. Завжди за них треба битися. Насправді читачів не так багато. І вони потихеньку зникають як вид. Це теж треба розуміти. Все більше людей, які просто не в силах прочитати більше 3 речень. І цей діагноз, це теж оцей самий. І тут можуть допомогти, власне, комікси, оскільки там у персонажів не так багато слів. А чи існують магазини коміксів, поцікавився Ігор? Так, звісно, існують. Аж 3, 4, 5 у Києві. Це спеціалізовані. Як за кордоном? В Америці, наприклад? У нас все сконцентровано здебільшого у Києві, там 5 чи видавництв. Але у Львові теж є крамниці. Один інтернет-магазин в Дніпрі. І все, здається. Це інше Запоріжжя. Не почула нічого про Запоріжжя. А в Запоріжжі ні. В принципі, зараз більшість видавців вже є в книжкових магазинах, в книгарнях. В мережах. Навіть в США є вже такий, на жаль, не дуже прикольна, не дуже приємна тенденція, що саме спеціалізовані комікс-магазини, комікс-крамнички зникають під тиском великих мереж, або книгарень. Пережиток такий. Подивимося. Це як маленька немережева кав'ярня. Угу. Якщо люди, які займаються цим бізнесом, тримають цю кав'ярню або книгарню, або, неважливо, там парфумний магазин, вони, ясне діло, мають свою публіку, їм треба її весь час збирати. От коли я казала воювати за читача, то я і це теж мала на увазі. Тобто в великий магазин люди приходять самі. А отут треба свою публіку любити, щось для них придумувати. І отут от якраз домашнє спілкування, таке довірливе, запрошувати авторів, не цуратися. Такі квартирники своєрідні. Це ніша. Це вже ніша. Кремничі. Треба вже це розуміти. І ніша ніколи не дає надприбутків. Це нормально. А для великих мережевих магазинів, у них кількість. І тому, так працює ринок. У нас залишається одна хвилина. Давайте зробимо такий підсумок. Через 10 років на якому місці будуть комікси в Україні? Ніхто не знає. Як карантин покаже. Але тобто, чи мають вони перспективи вийти все-таки, стати популярними? А він вже популярні люди. Він вже от нас весь час звучить питання, а чи стануть вони? Все це сталося. Так. По всіх цих питаннях можна сказати, це вже сталося і розвивається, і отак поки що. Великі фестивалі проходять в Києві, в інших містах. Тобто, вона в цій
Це МСС вже популярне. Люди по всій Україні збираються і їдуть кудись, щоб там зібратися і потусуватися. З однодумцями, так. Це популярність. Резюмуємо коментарем від Олени. Вона сказала, що моєму синові було цікавіше, якби підручники намальовані були коміксами. Друзі, літературна агентка, книжкова продюсерка, редакторка, експертка всеукраїнського рейтингу «Книжка року» Юка Красюк та автор коміксів, перекладач Денис Скорбатюк були у нас в гостях. Говорили про перспективи мальописів та коміксів в Україні. В студії працювали Олександр Паштенко і Ілля Коробець. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».